Привіт, мої любі! Ви на каналі Криптосвіт. Сьогодні хочу я поговорити з вами про допоміжні термінали для торгівлі. Кожен трейдер, який зареєстрований на якихось біржах, має якісь кошти, хоче торгувати і щоб йому було зручно. Щоб зручно це було, нам необхідно такий інструментал, щоб ми могли в ручному режимі якось то інтуїтивно відчувати, нам було легко, щоб ми не заморачувались, через якісь баги не проходили, а відразу зайшли і собі торгуємо. Щоб ми відчували себе комфортно. Для того генії, інакше я не скажу, придумали дуже класні деякі термінали допоміжні. Отже, ми сьогодні про них поговоримо. Ви, якщо ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок і дивимося відео. Отже, перший термінал, про який я хочу з вами поговорити, це TradingView. Це не є торгівельний такий термінал, через який ми можемо торгувати, він більше переглядач. Його можна зв'язувати з біржами, з деякими, наприклад, з Bybit. Його можна зв'язати, щоб отримувати сповіщення. Ми собі там наставляємо і в Bybit через нього отримуємо сповіщення. Але в основному він використовується як дуже класний переглядач. Дивимося, як його ми використовуємо. Отже, його можна скачати як додаток, можна ним користуватися онлайн в своєму браузері. Саме краще його, звичайно, скачати і ним користуватися. Він має дуже простий, інтуїтивно зрозумілий функціонал. Тут є такі всякі допоміжні для малювання, щоб собі якісь індикатори наставляти різні, про які так само треба їх вивчати, треба що-небудь не натягнеш, треба розумітися на них. Отже, тут все є таке. Тут дивіться, якщо ви хочете декілька собі індикаторів, ви собі натискаєте зірочку і тут собі можете закріпити свої індикатори. І коли вам потрібно, воно вам відразу висвітлиться і або сховайте. Отже, далі. Можна, тут є таке, коли ми, наприклад, якийсь індикатор наставляємо, то відразу ми його натягуємо, а потім, якщо на нього наводимо, тут є зразу такий, можна видалити, можна його скоригувати. Є в нас різні панелі, я не дуже зараз буду зациклюватись, просто вам хочу в основному, які вам будуть необхідні для першого разу, як новачка. Тут є індикатори, які ви собі можете вибирати. Можете собі їх додати, шукати і додати в вибрані. Бачите, зірочка, так як і всі. Якщо ви зірочку додаєте біля індикатора, то він у вас попадає в вибрані і він відразу вам тут відкривається. Далі, що вам треба ще знати? Про таймфрейми, про це все ви знаєте вже з бірж. Як вибрати валютну пару, тут є плюсик, і ви собі тут шукаєте валютну пару, яку вас цікавить. Наприклад, Matic. І ви тут бачите просто до USDT, як торгується, на якій біржі. Ви можете собі відфільтрувати біржу, яка вас цікавить. Наприклад, там конкретно Binance ви хочете, або там всі. І ви бачите, якщо ви бачите таке Perpetual, це означає, отут Perpetual наведете, то це ф'ючерси, а то спот, якщо звичайний до USDT на Binance. І ви собі тут вибираєте, просто натискаєте, він тут у вас внизу появляється відразу, цей вибраний, який ви вибрали. І ви собі тут можете його відмічати якимось кольором чи ще щось. І якщо хочете закрити, тут хрестиком. Далі, що ми тут ще бачимо? Тут є чат для спілкування, в основному хто спілкується. Якщо ви наставите меню на англійській мові, тут є мова, то ви тут побачите тільки тих, які спілкуються на англійській мові. Далі, я не буду по всьому функціоналу проходитись, просто зрозумійте, що для перегляду, для такої собі фіксації, ви собі можете, хочете посунути валюту, ви собі його пересунули. Є в нас різні типи підписок. Отже, якщо ви виберете звичайну підписку безкоштовну, то більше 3 індикаторів на графіку ви не зможете розмістити. І якщо буде більше, вам буде видавати помилку і буде вас сварити плюс. Я маю на увазі індикатор, це оцей, оцей. І ще, тут у мене є відкриті, я собі в будь-який момент наставляю, який я хочу, а так не зможу. Якщо безкоштовно, то не зможу. Але попервах вистачить і безкоштовної, то не треба стільки індикаторів валити. Цей. Дуже добре. Про TradingView тут так більш-менш зрозуміло. По кожній валюті ми можемо наблюдати основні показники її, дивіться. Отут чи продавати її, чи купляти, що радять індикатори. Тут її динаміка, і можна подивитися більше даних, і тут собі подивитися, що конкретно, які індикатори, на що вказують. Чи продавати, чи нейтрально, бачите,
ті скользящі, оці осцилятори. Оце все отут якраз і показано. Якщо хочете собі більше ознайомитися з тим, то будь ласка, тут можна ознайомитися. Ну, коротше, TradingView – це дуже шикарний сайт, і переважно весь світ на ньому сидить. Немає таких людей, навіть ми, українці. Я не знаю, чи то дійсно москалянський сайт, але без нього я взагалі не знаю, на чому можна отак сидіти, щоб от запам'ятовувалося. Ви які собі наставили? Ви закриваєте комп'ютер, на другий день ви заходите, все ваше збережено, нічого не пропало, все шикарно. Ну, наразі так. Наразі маємо те, що маємо. Отже, добре, давайте далі переходимо. Отже, друзі, наступне, про що хочу з вами я поговорити, це про торгівельну площадку, за допомогою якої ви будете торгувати, якщо у вас є комп'ютер на операційній системі macOS. В мене таке виникло питання, я довго шукала, як полегшити собі життя, і натрапила на базову, на демо-версію. Хлопці тестували для macOS TigerTrade. Що хочу я сказати? Зайшла, скачала, відразу все є. Все видно, нічого не треба наставляти, нічого не треба мучитися. Ну, для таких, як я, розумієте, для таких чайників, якщо ви не айтішник, а просто такий собі, ну, звичайний юзер, без великого знання там в сфері IT, не вмієте там ритися, лазити, а просто хочете відкрити і торгувати, вам сюди, вперед. Якщо у вас на macOS, дивимося, я вам все покажу зараз. Отже, шукаємо в себе в браузері, в Safari, TigerTrade. Бачимо, тут така в нас, якщо спускатися, тут є про Windows і про macOS. І в нас тут є, якщо нижче спуститися, ми собі можемо для macOS зайти. Бачите, тут є free download, безкоштовно завантажити. Натискаємо, заходимо в завантаження і бачимо тут нашу... Ну, тут треба зареєструватися, якщо ви ще не зареєстровані, я вже зареєстрована, зберегла свій пароль, я просто заходжу. І вам показую, що далі. Далі, як підключати. Тут є в нас таке меню так само, тут є настройки, і дивіться. Тут, в першу чергу, що хочу показати, це ви собі тут PNL можете наставити на відсотки, а можете собі наставити відразу на, ну, скільки в доларах, ви собі бачите, коли у вас відкриється ваша угода. Далі ви собі підключаємо Binance. Бачите, тут ADD New Connection, ви собі додаєте біржу. Bybit ще не можна додати. Бачите, наводимо на нього, але я думаю, що хлопці зроблять і Bybit. Наразі тільки Binance, ви собі тут заходите і вводите API-ключ. API-ключ ви собі берете в Binance, зараз вам покажу. Отже, ви заходите на Binance, заходите, наставляєте на аватарку керування API. Тут же в мене є, які в мене API відкриті, ви собі їх створити API натискаєте. І що ще тут важливо, якщо тут галочка за обмовченням буде стояти, цю галочку треба зняти, тому що там якийсь Binance обмежує, не хоче співпрацювати от з цим TigerTrade, тому я ту галочку знімаю і створюю API. І тут назву я придумую для API, там, я не знаю, TigerTrade, далі. От воно мене перевіряє, чи я не робот. Ну і тут буде код підтвердження з номеру телефона і ще з аутентифікатора з Google. Якщо ви вже собі наставили, якщо не наставили, то наставляйте, скачуйте. Це дуже важливо, аутентифікацію мати Google. І все. Не буду я зациклювати, ще раз створювати. Вам прийде, тут буде створений API-ключ. Ви собі його скопіюєте собі цей секретний, ще буде такий пін. Це все собі десь або запишіть, або десь скопіюйте окремо в якийсь блокнот. Введете цей API-ключ сюди введете, і той секретний ключ, і API секретний, там буде оцих два. І все, з'єднаєтеся з Binance. Далі в нас тут вибираємо собі торгівельну пару. Все, вибираємо відразу, яку ми хочемо. От, наприклад, BNB до USDT. Я собі вибираю, наприклад, спот. Я торгую на споті, образно говоря, я вибираю. Відразу вам відкрився графік, бачите, та? BNB, USDT. Спот нам відкривається стакан. Стакан і спред. Відразу два в одному, нічого наставляти не треба. Дивіться, як шикарно. Все відкрилося. Тут єдине, що нам відкривається денний графік, а ми його відразу собі переставляємо на хвилинний. Все. І дивіться, ми маємо тут всі наші, ну не всі, але більшість наших, та вроді би всі, з TradingView наші оці малювалки. Так само в нас тут є індикатори собі можна вибрати, свічки можна собі поміняти, все, хвилини, там, таймфрейми. Ми бачимо, бачите, ціну,
Добре, тут з тим зрозуміло. Якщо ми хочемо відкрити ордер, ми тут ордер панель, і ми собі так само наставляємо buy sell, market limit, все є, наставляємо кількість, все як на біржі. І все, і ми собі відкриваємо угоду. Далі, що ми тут ще бачимо? Можемо стакан собі наставляти так, як ми хочемо, щоб нам краще було видно, та наші плотності. Та, от ми собі наставили. Тут ми бачимо наші свічки. От, якщо ми, наприклад, наставимо, як і було, то ми їх гарно побачимо, великі свічки. І тут ми бачимо вже наші угоди, ну, які вже виконані, наш спред. Тут відображається і тут от вже виконуються угоди в людей. Все, тут зрозуміло. Дивіться, що ми тут ще бачимо по меню. У нас появилося таке меню, як в біржі. Тобто тут наша позиція, якщо ми її відкриємо, от, буде. І тут вона буде відображатися. Тут відкритий ордер, який буде, тут позиції, розмір, все як на біржі. Не буду над тим зациклюватись, але це шикарно. Молодці хлопці допрацювали ту версію. Далі ми собі тут заходимо в меню, бачимо тут, бачите, общі. Тут ми можемо собі наставити відсоток, чи ми хочемо бачити, коли ми відкриємо угоду. Можемо в відсотковому відношенні бачити, а можемо в доларовому, відразу в доларах бачити нашу угоду. Так само тут є біржі, поки що тільки Binance, я не знаю, чи Bybit зроблять хлопці, чи ні, але Binance. Тут наш стакан, налаштування по стакану, ми собі тут порийтеся, подивіться. Так само гарячі клавіші собі наставте, подивіться, які вам зручніше. Ну і все, і наш аккаунт, який ми там є, можемо його ліквідувати прямо тут в додатку і забути про нього. Отже, все. Тут собі наставляєте, які індикатори ви хочете. Я не знаю, скільки індикаторів воно дасть на одному графіку відкрити. Ану, давайте перевіримо. Дивіться, багато дає. Дивіться, скільки індикаторів дає. Я в шоці. На TradingView такого нема, Ізабілія. Там треба відразу платити, дивіться, за таке чудо. А тут можна собі повідкривати, скільки хочете. Я не знаю, скільки, не хочу експериментувати, вони всі тут не влізуться. Просто це молодці, це взагалі шикарно. Ну, але скоро ця версія буде платна. І платити ми будемо, ну, так досить порядочно. Так що, поки що насолоджуємося, якщо у вас є macOS. І тут є чим насолоджуватися. А далі ви собі вибирайте, чи у вас є, ну, можливість оплачувати таке чудо. Чи ви собі будете переходити на віндовий комп. А я зараз вам покажу про віндовий комп окремо. Іншу платформу. Отже, друзі, якщо у вас вінда, тут є скачений термінал на вінді TigerTrade. Я його не підключала до біржі, просто так візуально хочу вам показати, щоб ви собі зорієнтувалися, який тут функціонал. Тут дуже все тяжко. Тут просто до нього треба привикнути, бо тут все треба наставляти дуже, ну, для мене це трохи туговато. Тут дуже важкий функціонал для мене. Порівняти з macOS навіть небо і земля. Ну, то просто жесть. Хоча, якщо привикнути, то, звичайно, при біді, безкоштовно, можна користуватися. То таке діло. Ну, оце от, це просто щось таке, що-то з чим-то. Ну, ладно. Ще покажу вам один термінал, торгівельну площадку. От, наприклад, ATAS. Дивіться, тут ми бачимо вже набагато все круче. Я її наставляла не сама, тут я знайшла одне таке відео гарних хлопців з України. Я вам скину під цим відео посилання на це відео, як наставити оцей термінал ATAS. Тут вже дійсно цікавіше, тут вже таке набагато все професійніше видно і, ну, дійсно круто. Можна наставити і легко торгувати, абсолютно спокійно собі торгувати можна як. Не буду теж зациклюватись, просто майте на увазі, що якщо у вас віндовий комп, тут під відео буде посилання на відео, з якого я його наставляла, оцей ATAS. Хлопці дуже класні, підпишіться на них, в них дуже гарні навчальні матеріали. І безподобні наші українці. Так що наставляйте по них, по їхніх інструкціях, і у вас все вийде. Отже, друзі, ми з вами поговорили про торгівельні термінали, які необхідні для торгівлі кожному трейдеру. Вам робити вибір, який термінал собі вибрати, протестуйте, подумайте, але обов'язково користуйтеся, тому що, ну, просто на біржах сидіти дуже важко. Дуже важко скальпити, якщо ви хочете бути скальпером, це так є. Як заходити, як ті API-ключі підключати, все ви знаєте, все ви, ну, біля, коли ви реєструєтеся, в кожному сайті є навчальні такі відео, тобто, щоб подробніше вам вже це все показати. Є підтримка, TigerTrade має підтримку, через Telegram можна собі постійно сидіти і дивитися, які там
ну, новини, що там люди, ну, які баги виправляють, чи ще щось, якщо у вас якісь виникають питання. Головне не відчаюватись. Головне, якщо ви трейдите, завжди будьте в гарному настрої, не зважаючи ні на що, тому що тут потрібно мати посмішку, мати хороший настрій. Тут завжди треба бути на позитиві. Тоді ви зможете багато заробити. Гроші люблять гарних людей, позитивних людей. Ви ж розумієте то. Ніколи не унивайте, не нарікайте, не жалійтесь на життя. Все буде добре, все буде Україна. Ми все зробимо, ми всіх переможемо. Так що, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. Лайк, дзвіночок. Переходимо за реферальними посиланнями Bybit, Binance, якщо ви ще не зареєстровані. Реєструйтеся. Під цим відео все буде. І під цим відео я скину, як вже обіцяла. То не реклама, це від себе, бо дійсно мені дуже хлопці сподобалися. Як налаштовується іменно Atas. Дуже класний термінал. І ці хлопці безподобні. Подивіться їхні всі матеріали. Вони вже давніше знімають відео. Безподобні. Так що підпишіться ще на них. І давайте робимо гарну спільноту українську. До нових зустрічей. Па-па!